Сьогодні відзначається 203-я річниця з дня народження поета, художника і громадського діяча Тараса Шевченка. Традиційна громадськість збирається біля пам'ятників поету, читає його поезії. У Миколаєві о 9-й годині біля пам'ятника Тарасу Шевченку людно. Тут зібрались представники 4 політичних партій. Година рання, але це багаторічна традиція. Ще на початку 90-х тут саме у цій порі збирались перші мітинги, учасники яких говорили про значимість постаті Тараса Шевченка. Минулі роки, але знову звучать такі думки. І він показав нам приклад самопожертви для свого народу. Він писав такі слова: «Молися, сину, за Україну його замучили колись, він про себе, що мати буде колись свого сина так виховувати. Але потім додає: мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять». Звучали рядки, написані про Тараса Шевченка. «Той син і сон не гойдані ніким, хіба що рабством, рабством, рабством. Де не живи, їх образу не кинь, бо не спрочуєшся, як збрешешся ти раптом». Подяки від обласної організації народного руху отримали активісти, які 25 років тому виборювали незалежність України, стояли в ланцюзі єдності. Завершився мітинг покладанням квітів. Вшанувати видатну людину прийшли студентство, представники політичних партій, влада та пересічні миколаївці. Звучали вірші, вітання зі святом, адже сьогодні на тлі останніх подій слова поета як ніколи є актуальними. Очільник області згадав поезію і мертвим, і живим. Так, коли я провожу наради, я з задоволенням згадую цей вірш. Він багато чого поговорить мені сьогодні. Але я хочу сказати, що сьогодні ми багато робимо. Сьогодні ми багато втрачаємо. А от читав губернатор не громадянську лірику, а навпаки. Чи то весна вплинула, чи то вчорашнє свято, але звучали рядки про кохання. Хочеться сказати трохи про любов. Про кохання, про таке вічне, що всім нам надає крила. Сьогодні знов з'явилось диво. А чима тихо провела? Така чарівна та вродлива, плекучою мовою співа. Слова вдячності воїнам, миколаївським волонтерам прозвучали від народного депутата Дмитра Яроша. Нардеп зазначив, що поезія Кобзаря не втратить своєї актуальності ще довгі роки. Це не просто поет Тарас Шевченко, це ще й пророк української нації. Дуже багато його поетичних формул стали основою ідеології українського державництва, основою ідеології українського націоналізму. Чого варте? В своїй хаті своя правда і сила і воля. До речі, в день народження Тараса Шевченка відбувається вручення державної премії імені видатного поета. Нашу область прославили Микола Вінграновський, Олександр Сезоненко, Світлана Фоміних і Дмитро Кремінь. Крім того, сьогодні особисто президент України Петро Порошенко і міністр освіти Лілія Гриневич вручають нагороди переможцям міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, який відбудеться в Києві. Я хотів би, щоб ми зберегли на Миколаївщині місця, пов'язані із діяльністю тих, хто примножив його скарб. Завершився мітинг покладанням квітів до пам'ятника поету. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.